Добрий день, з вами Наталя Миколаївна. Перш ніж дивитись відео, підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Тобі не важко, а мені приємно. Сьогодні тему уроку досліджуємо складові задачі. Люблю я свій розум, увагу і пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слова здійсню я практично. Будь ласка, давай з тобою разом порахуємо по п'ятикутничку. 40 додати 6 буде 46. 50 додати 6 – 56. 20 додати 6 – 26. 70 додати 6 – 76. 30 додати 6 буде, звичайно ж, 36. Молодці! Тепер давайте з вами віднімемо 5. 79 відняти 5 буде… Мої розумнички, буде 74. 49 відняти 5. Правильно, 44. 47 відняти 5. 42, так. 56 відняти 5. 51. І 65 відняти 5 дорівнюватиме 60. Молодці, ви впоралися. Давай з тобою розгорнемо зошит, запишемо сьогоднішнє число та пропишемо каліграфічну хвилинку. Це в нас число 67. Один рядочок. Тепер пропишемо математичний диктант. Напиши, будь ласка, нижче МД, математичний диктант. І запишемо тільки відповіді. Сума чисел 6 та 70 буде... Сума чисел 6 та 70 буде. Наступне. Різниця чисел 86 та 30. Різниця чисел 86 та 30. Наступне. 35 збільшити на 24. 35 збільшити на 24. 100 зменшити на 90. 100 зменшити на 90. Число, яке на 36 більше, ніж 50. Число, яке на 36 більше, ніж 50. І останнє, будь ласка. Число, яке на 60 менше, ніж 100. Число, яке на 60 менше, ніж 100. Давай перевіряти. Сума чисел 6 та 70 буде 76. Різниця чисел 86 та 30 буде 56. 35 збільшити на 24 буде 59. 100 зменшити на 90 буде 10. Молодці! Число, яке на 36 більше, ніж 50, це 86. Число, яке на 60 менше, ніж 100, дорівнює 40. Якщо в тебе так, сміливо став собі смайлика, тоді ти впорався. Якщо є одна або більше помилок, постав собі серденько. Це означатиме, що треба бути трішки уважнішим. Давай дізнаємося результати виконання ланцюжка дій. 58 відняти 30 буде 28. 28 додати 1. 29. 29 додати 6. Чи ні? 29 відняти 6. Правильно. Буде 23. Так, 23 додати 40. Буде 63. 63 відняти 2. 61. 61 додати 8 буде... 69, молодці, правильно. 69 відняти 40 буде 29, мої розумнички. 29 додати 0 буде, ну ви вже знаєте відповідь точно, це буде 29. І 29 відняти 7 дійсно буде дорівнювати 22. Ви впоралися. Результатом дії виконання цього ланцюжка є число 22. Будь ласка, прочитайте задачу. Подумайте, що в ній шукане. В наборі конструктора 27 деталей.
Олеся використала 6 деталей. Знайди кількість деталей, що залишилося. Що треба знайти? Кількість деталей, що залишилося. Як перетворити вимогу задачі на запитання? Треба запитати, скільки деталей залишилося? Як ми можемо розв'язати, якщо знаємо, що всього було 27 деталей, а використали 6? Абсолютно правильно, діє віднімання. 27 відняти 6 дорівнює 21 деталь. Відповідь – залишилася 21 деталь. Молодці! Давай з тобою спробуємо виконати обернену задачу. У наборі конструктора 27 деталей. Після того, як Олеся використала кілька деталей, залишилася 21. Знайди кількість деталей, які використала дівчинка. А ми вже змінили, так, умову цієї задачі на те, скільки деталей використала дівчинка. Якщо знаємо, що було 21 деталь, залишилося 27 було, залишилося 21. Нам що треба зробити? Правильно, від усього конструктора, від 27, відняти те, що залишилося. Тоді ми дізнаємося, скільки використано. 27 відняти 21 дорівнює 6 деталей. Олеся використала 6 деталей. Давайте спробуємо скласти ще одну обернену задачу. В Олесі був конструктор. Коли вона використала 6 цеглинок конструктора, в неї залишилася ще 21 частинка. Скільки ж частинок у конструкторі? Що треба зробити? Правильно, треба до тих частинок, які використала Олеся, додати ті, які залишилися. Отже, 21 додати 6 дорівнює 27 деталей. У наборі конструктора було 27 деталей. Ми знайшли відповідь на питання. Наступне завдання. З'ясуй, що змінюється в парах виразів. Як ця зміна впливає на розв'язування нашого виразу? Давай подивимось. 54 додати 3. Ми додаємо, так як у нас другим доданком є число 3, це буде одиниці позначати. Тобто 54 – це 54. 4 додати 3 буде 7, 50 додати 7 буде 57. Другий вираз – 54 додати 30. В цьому випадку нам треба 54 розділити як 50 додати 4. 50 додати 30 буде в нас 80 та 4 – 84. Наступне. 68 відняти 4. Нам треба, так як у нас одиницями позначений від'ємник, так, від 8 відняти 4 буде 4, тобто 60 додати 4 буде 64. А якщо 68 відняти 40, то треба 40 віднімати вже від 60. Тобто 60 відняти 40 буде 20, плюс 8 буде 28. Розглядаємо наступне. 36 додати 2. 6 додати 2 буде 8. 30 плюс 8 буде 38. Якщо ми додаємо 20, так, то ми десятки додаємо до десятків. 30 додати 20 буде 50. Та додати 6 буде 56. 97 відняти 6. 7 відняти 6 буде 1. 90 плюс 1 буде 91. 97 відняти 60, 90 мінус 60 буде 30, та ще 7 буде 37. Ви впоралися. Поміркуй, будь ласка, які числа можна вставити, щоб одержати істинні нерівності. Розглядаємо. 76 відняти 5 буде меншим, ніж. Які значення? 76 відняти 5 – це буде 71. Тобто, з іншої сторони в нас можуть бути всі числа, які будуть більшими, ніж 71. Тобто, 72, 73, 74, 75 і так далі, купа-купа чисел. Далі, 49 додати 20 буде більше, ніж подане число. Дивимось, 49 додати 20 буде 69. Отже, в цьому випадку ми можемо брати будь-яке число, яке буде меншим, ніж 69. Тобто 68, 67, 66, 65, 64, 63, 62 і так далі, аж до
одного, нуля і так далі. Тобто у нас нуль або одиниця, тобто будь-якийсь ряд цих чисел від 68, так, аж до нуля може підійти нам. Наступне, 84 відняти 50. 84 відняти 50 буде дорівнювати 34. Воно має бути більшим, ніж подане число. Тобто тут так само в нас можуть бути числа будь-які, які будуть починатися числом 33 і аж до самого початку, до найменших чисел, будь-які числа, вони підійдуть нам сюди. 72 додати 6 менше, ніж задане число. Тобто 72 додати 6 буде 78. Тобто воно має бути меншим, ніж задані. 70 від числа 79 ми можемо обирати будь-які числа, і вони нам сюди підійдуть. 69 мінус 7. 9 мінус 7 буде 2, 60 плюс 2 буде 62. Воно має бути меншим, ніж інші числа. Тобто, там, де в нас квадратик, ми можемо з вами з легкістю обрати числа, які будуть більші, ніж 62. Тобто, від числа 63 будь-яке число. 63, 64, 65 і так далі. 51 додати 8. Більше, ніж задане число. 51 додати 8 буде 59. Отже, нам треба брати числа, які будуть менше, ніж 59. Тобто, починаючи від числа 58 і аж до 1, можна обирати будь-які числа. 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48 і так далі. Тобто, будь-яке з цих чисел, воно буде підходити нам, воно буде правильним для розв'язання цієї нерівності. Давай з тобою зараз подивимось. Тобі треба накреслити відрізок CM завдовжки 1 дециметр 5 сантиметрів. Ми переводимо 1 дециметр 5 сантиметрів у сантиметри. Це 15 сантиметрів. Будь ласка, зупиняй відео та накресли цей відрізок. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали. Тож скажу вам у кінці, першокласнички, молодці! Підпишіться на канал, поставте лайк, вам не важко, мені приємно. До нових зустрічей, працюю для вас!